Кінець солодкого життя в кубинському селищі Педро Бетанкур – відома фабрика з переробки цукру. Вже стала історією. Колись Острів Свободи був світовим лідером із виробництва цукру, але з розпадом Радянського Союзу товар більше ніхто не купує. Тож індустрія занепала. Чи є майбутнє у колишньої провідної галузі економіки Куби? Наш наступний сюжет. Знаменита цукрова фабрика «Куба Лібре» перетворилася на звалище металу. Закрили її 2004 року. Раніше це був центр економіки і життя для цього селища на сході Куби. Цукор був нашим життям, ми не уявляли собі іншої роботи. Коли фабрику закрили, змінилося геть усе. Працювати на цукровій фабриці було тяжко, але заробляли місцеві непогано. Принаймні вдвічі більше, ніж середньостатистичний житель Острова Свободи. Сьогодні тут працюють тільки ті, хто розбирає залишки руїн. Яку роботу дали, таку і виконуємо. Звісно, ми не хотіли руйнувати фабрику, але довелося. Дві третини цукрових фабрик Куби закрили за останні 15 років, але колись тут був світовий центр із виробництва солодкої тростини. Фідель Кастро зробив цю галузь центром всієї економіки країни. І майже вся продукція йшла на експорт до колишнього Радянського Союзу. Але скласти конкуренцію іншим після розпаду СРСР та ембарго з боку США не вдалося. Нині на Кубі виробляють 2 мільйони тонн цукру на рік, тоді як у кращі часи виробляли 8. Уже ніколи не повернеться ера, коли така маленька Куба була світовим номером один з виробництва цукру. Ми вже навіть не сподіваємося повернутися до минулих обсягів. У кількох поселеннях, де запах патоки все ще відчувається в повітрі, держава планує розширити виробництво рому та сучасних екологічних видів пального. І зберегти принаймні те, що залишилося від колись могутньої галузі. Ольга Сас, Оксана Кундіренко, новини телеканал «Інтер».